Масовий ранковий обстріл Миколаєва. Внаслідок ударів рашистів по обласному центру частково зруйновані житлові багатоквартирні будинки, школу, а також пошкоджено будівлі двох міських лікарень. На місцях прильотів виникли пожежі. Про це повідомив голова Миколаївської військової адміністрації Віталій Кім. Станом на 11 годину ранку внаслідок обстрілу поранення отримали щонайменше 12 осіб. Вчора в це время в 4:03 почався обстріл, сьогодні в 4:03 то же саме почався. Пішли взриви, після другого взриву загуділа сирена і в смартфоні, і за вікном. І після цього пішла серія взривів, ми мгновенно стали між стінками, в дверний проєм, там толщина стінки, це метр, може бути, дуже старий дом. Думали, буде безпечно. Оказується, це стек з вікна по стеклу. Мужу лицо розсекло, мене слегка. Сразу дуже мощний взрив був, ми побачили за вікном пожар. За даними заступника голови Офісу президента Кирила Тимошенка, цього ранку російські окупанти обстріляли Миколаїв з касетних боєзапасів та РСЗВ «Торнадо-С». Крім того, високопосадовець ще раз наголосив – покарання чекає на кожного путінського вбивцю, незалежно від того, віддавав він накази чи виконував їх. У свою чергу в Миколаївській військовій адміністрації підрахували, що зранку в місто прилетіло сумарно 19 ракет. Водночас чиновники впевнені, масові обстріли півдня України – це гнів окупантів через погіршення їх становища. Смотрите, это ж зеркально, они бесятся, работают военные четко, палят не только склады с БК, палят командные пункты вместе с генералами. У нас вообще в Николаеве, не помню, мы, по-моему, лидеры в уничтожении всяких руководителей генералов, то есть место такое, только приедут, только назначат кого-то нового. Кирдык, то есть вместе с заступниками, до свидания, то есть на концерт Кобзона. Поэтому, к сожалению, очень серьезно обстреляли город, много есть разрушений, школа, больницы, все живы, слава богу, то есть все остальное отстроим. Оккупантам очень сейчас грустно, работают по ним четко и все больше, с каждым днем, как говорит, и все мы еще не починали.